Дорогі дітки, мене звати Оксана Муха. Я хочу вам розповісти про мої традиції, моєї родини. Ми святкуємо християнські свята, я впевнена, що ви також. І одне з тих свят, які я запам'ятала особливо, коли ми на селі в бабці святкували це Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня. Це вже було завершення літа, і здавалося би, вже от-от починається навчальний рік, і ми ще перед тим навчальним роком мали можливість зустрітися, наспіватися пісень, побачитися з своїми рідними. Тому я вас запрошую переглянути мультик, який вам розповість, що це за свято. Запрошую.